Стрибки у мішках, армреслінг та перетягування канату. У таких і не тільки змаганнях брали участь учні Свалявського закладу загальної середньої освіти номер 1. Розпочався захід святковою лінійкою, де школярі продемонстрували свої творчі таланти. До цього року це свято, воно відбувалося 14 жовтня, а цього року по наказу президента України було перенесено, але вже згідно нашого річного плану, ми його вирішили зробити трішки пізніше. Але все ж таки це свято приурочене Дню захисника України і Дню козацтва. Мета змагань – пропагувати фізичну культуру і спорт, як один із засобів здорового способу життя людини. Під час змагань учні мали можливість продемонструвати не тільки свою фізичну підготовку, а й знання з історії України. Це є пропагувати наші добрі традиції, які зародилися на Україні вже багато років. У той же час це оздоровчо-патріотичний комплекс. Ми знаємо, що козаки – це люди, які з однієї сторони вони ставили Україну понад усе, вони могли загинути за свою батьківщину, але в той же час вони, якщо мали вільну хвилинку, то вони присвячували її різним звитягам, забавам. Ну, тому сьогодні було поєднано такий фізкультурний цикл, але в той же час, щоб дітям було цікаво. Школярі ж кажуть, важливо пам'ятати про цю героїчну сторінку історії України та про те, якими сміливими і завзятими були козаки. Сьогодні ми маємо змогу змагатися в різних конкурсах, показати себе. Але не варто забувати, що це все завдяки нашим захисникам, які виборюють для нас цю можливість прямо зараз. Я вважаю, це є корисним, по-перше, для фізичного розвитку. По-друге, це все одно нагадує кожному, що ми є українцями, що ми живемо в Україні, що ми об'єднані спільною метою і завдяки кому це все відбувається. Напам'ятовувати людству, що були наші предки, козаки, які боронили нашу Україну. Для проведення змагань залучили спонсорів, завдяки яким в кінці турніру школярі отримали солодкі подарунки.